Лото Кінг. Сміливість дарувати емоції. Є хороша новина, тому що наш генерал-полковник, легендарний вже сирський, який очолював контрнаступальні дії на Харківському напрямку, про які ми знаємо, і книжки з історії будуть писати і демонструвати це як еталонний контрнаступ, завів свій телеграм-канал. І, власне, запостив перше відео, як він вітає бійців в Бахмуті, куди він кілька днів тому приїздив, і роздавав нагороди. Давайте подивимося. Так, хлопці, як настрій? Воюють? Воюють, правильно. Він буде сюди приводити, правильно? Всіх ворогів знищили, так? Так, точно. Тривогу здобудемо. Так, так, точно. А з такими героями, тому що герої слава, це вам слава. Тому що ви зараз там, де більше немає точки, яка більш гаряча, ніж у Донбасі. Тому я скільки задоволений, вам сьогодні вручаю і хрести, і такий знак, вона вперше сьогодні вручається. І це за звитягу, за доблесть, мужність, героїзм, не знаю, як свободу фізики. Я пам'ятаю. Служу українському народу. Служу українському народу. Служу українському народу. Я думаю, всі ми це цікаво не тут, щоб розпити ворога. Ці в нас, то не і ось ще кінка далі на наших рибах. А можливо і далі. Дякую за службу. Ми до зустрічі. Ну, ось бачимо, та різниця між офіцерським складом Збройних сил України і різниця між Шойгу, який літає десь незрозуміло де, на незрозумілих висотах, що він там робить, каже, що він був на нулі. Ось, генерал-полковник Сирський приїхав в Бахмут, на фактично на нуль, нагородив бійців, які тримають оборону. Це вдруге за 6 днів він відвідав цю найгарячішу точку війні проти Росії. І повернувся, підняв бойовий дух хлопцям, і ми далі захищаємо свою територію. А Шойгу що робить? Літає десь, не зрозуміло де, десь на півдні Криму, там, по тих окопах лазить. Потім повідомляє, що він чуть сам власноруч когось там не розстріляв, не знешкодив якесь ДРГ. Ну, все класика, класика. Радянська класика від радянської країни, яка пахне нафталіном, і в ній нічого не зміниться, допоки їх не змінять Збройні сили України. Ну, і на сам кінець, насправді, є інформація теж про Бахмут від генсека НАТО Єнса Столтенберга, який говорить, що українська оборона Бахмута може зазнати поразки найближчими днями. Цитую його. Те, чого Росії бракує якісно, вони намагаються компенсувати кількісно. Вони зазнали великих втрат, але водночас ми не можемо виключити, що Бахмут врешті-решт може впасти у найближчі кілька днів. Однак, за його словами, якщо це трапиться, то не обов'язково означатиме переламний момент у війні. Але він закінчив свою доповідь, звернення доволі оптимістичними словами. Це лише підкреслює, що ми не повинні недооцінювати Росію. Ми повинні продовжувати підтримувати Україну. Золоті слова, і будемо сподіватися, що світ з нами залишиться до самої, до перемоги, тому що росіян, дуже важливо зараз не сказати неправильних слів, щоб не отримати бан на YouTube. Не перепрошую, правильних слів, але які будуть обмежуватися. Які це правильні слова. Так. Про слова то правильні, але не для ефіру, на жаль. Можливо, щось колись зміниться світ, наші правила перейме. Ми подзвонимо в офіс Ютуба, попросимо, щоб змінили свою політику і переглянули свою позицію щодо росіян, але тим не менш. Ми дуже раді, що світ стоїть з нами для того і підтримує нас у знищенні цієї нечисті і допомагає Збройним силам України чистити світ від цих паразитів. І це двосторонні ефекти, тобі скажу. Тому що без своїх союзників, без наших союзників і без партнерів ми би цю війну не могли тримати. Але й одночасно завдяки нам, завдяки Збройним силам України, ми зуміли весь альянс, весь Європейський Союз, всю Європу трішки припіднятися з колін, які завжди були на голці, та газові, нафтові, і сказати про своє «я», що не може бути гегемонія країни-терористки на цій планеті. Що ж, ми на цьому прощаємось. Але ви не перемикайтеся, бо після нас з'явиться наш колега Артем Овдієнко. Під Бахмутом. На опублікованому відео видно переміщення двох груп ворожої піхоти, які виявили нацгвардійці. Інформацію розвідники передали 44-й окремій артилерійській бригаді Збройних сил України. А ті ліквідували окупантів одним ударом.